Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди, оці порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. Сьогодні особливий день, ми відзначаємо одночасно три свята. День захисників і захисниць України, День українського козацтва та покрови Пресвятої Богородиці. І наша команда підготувала для вас святковий випуск. У Дніпрі більш ніж сотня атовців долучилися до маршу захисників і захисниць. Танкистки, артилеристки, командирки рот та взводів. В українській армії понад 30 тисяч жінок. Запорізькі лицарі, як на Дніпропетровщині бережуть український дух, традиції та національну ідентичність. І про це та інше більш детально. Ранок в Дніпрі розпочався вшануванням пам'яті загиблих внаслідок бойових дій на Сході. На алеї героїв зібралися сотні військових та цивільних. Священники прочитали молитву на честь полеглих воїнів. До меморіалу дніпряни поклали квіти. Десятки букетів у підніжжя стел, на яких викарбовані імена героїв. Ці бійці вже ніколи не побачать своїх рідних, але навіки будуть у їхніх серцях. Свята всіх захисників, захисниць, які віддали всі своє життя і все своє майбутнє для того, щоб всі жили тут на Україні, у нас в Україні і були щасливі. Для нас це свято, перш за все, визначна дата, яка дає нам можливість відзначити всіх наших загиблих побратимів, ті, хто віддали життя за те, щоб у нас тут було мирне небо над головою, та щоб ми з вами могли збиратися саме на цій мирній землі. Більш ніж сотня атовців долучилося й до маршу захисників і захисниць. Колона рушила від алеї героїв до найбільшого синьо-жовтого стягу у Дніпрі навпроти історичного музею. Більш ніж 3 кілометри йшли ветерани, їхні родини та волонтери. На чолі колони – ветеран Володимир Фоміч, залізничник та поет, який одного разу вирішив боронити свою країну. Тут він зі своїми побратимами з мотопіхотного батальйону йдуть під стягом, який тримали воюючи на сході країни. Комбат один раз виступив з таким проханням, як назвати наш батальйон. От. Я думав назвати його «Хорт», ну це мисливський пес. От. У нас були швидкі БРДМки, ну, не знаю як, ну, назвали його патріотом. Колона рушила від Алеї Героїв вулицею Фабра, далі проспектом Яворницького до історичного музею. У більшості учасників кілька або навіть десяток бойових поранень, але вони все-таки змогли здолати ці кілометри від скверу героїв до найвищого прапора Дніпра. І все, аби сказати, що Україна єдина та сильна. Не втримали лікарняні стіни Олександра Бульбу. Чоловік нещодавно отримав поранення на передовій. Однак не міг не прийти. Білорус 2014-го приїхав до Києва на Майдан, звідти рушив на передову на Донбас. Там вже 7 років поспіль захищає Україну. Важко все, але там, коли починаються які бойові дії, то вже не думаєш о тим, щоб жити самому, спасти побратима і... Там не думаєш о собі, не думаєш нічого, думаєш, щоб як-то не пустити ворога далі. Це перше святе. Разом з Олександром його дружина, волонтерка Людмила. Чоловік та жінка познайомилися 2 роки тому. Кажуть, стріла Амура поцілила прямо в серце, тож побралися буквально через місяць. Переймаюся і не сплю ночами, і ну, настраюю себе на те, що все буде добре, що будуть живі, здорові всі. А як жити по-іншому? Ви знаєте, його неможливо відмовити. Якщо людина воїн, то вона буде захищати, воювати і відстоювати свої переконання. Святкування продовжилося біля музею АТО. Там лунали пісні у виконанні першого волонтерського хору Дніпра. У музеї запрацювала тематична фотовиставка до Дня захисників і захисниць. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Привітали ветеранів АТО та згадали полеглих воїнів і у Слобожанській громаді. Урочистості провели біля пам'ятника захисникам України, які відкрили цьогоріч у День Незалежності. За 7 років бойових дій на Сході незалежність країни боронили майже 300 мешканців громади. 4 з них віддали життя.
потім як ми їх, як ми допомагали вижити їм в цьому Черкаському, коли були всі приміщення зруйновані. Як нікому війна на сході країни близька Надії Павлівні. З перших днів бойових дій жінка купувала їжу та одяг для військових, всіляко намагаючись допомогти бійцям. А згодом її син, не сказавши ані слова, пішов боронити Україну. Багато разів була на передовій, багато бригад. Я вже не знаю, знаєте, збилася з рахунку скільки. От. Ну, там мене кругом пускають, знають. От останній раз навіть на Тарікон забралася до Кучаєвській. Саме завдяки таким волонтеркам та тим, які служать у війську, свято вже давно вимагало перейменування. У День захисників і захисниць України, переконаний ветеран АТО Андрій Чорний. Дуже правильно, що сьогоднішнє свято, воно вже перестає бути святом для всіх чоловіків, для коли всі жінки поздравляли всіх чоловіків, а стає лише святом тільки для тих, хто дійсно захищає свою батьківщину. На честь тих, хто захищав і захищає Україну на сході, хто повернувся додому, у Слобожанському встановили пам'ятник захисникам України. Саме біля нього й пройшли урочистості. Зібралися учні шкіл, ветерани, мешканці громади. Цей пам'ятник символізує всіх захисників України, які боронили нашу землю і наших дітей, наших жінок, наших батьків. У громаді вважають, це місце не лише об'єднує людей, але й сприяє патріотичному вихованню молоді. Наші хлопці зараз віддають свої життя заради нашого мирного неба, щоб ми жили у мирі, щоб не було війн на нашій території. Український воїн, по-перше, це захисник своєї вітчизни, це, як би то мовити, обличчя країни. Тобто він показує, наскільки країна сильна та незалежна. Він завжди буде її захищати. Із Слобожанської громади боронити східні кордони України пішли 283 мешканці. Четверо з них вже ніколи не повернуться з поля бою. У громаді намагаються допомогти всім ветеранам АТО. Забезпечують житлом, виділяють земельні ділянки. Родини тих, чиї сини та чоловіки заплатили за незалежність власним життям, отримують грошову допомогу. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Головне військове свято країни – День захисників – на державному рівні затвердили у 2014 році. А цьогоріч у його назві прописали «Захисниць». Більше про історію свята розкажуть наші журналісти. Історія Дня захисників і захисниць корінням сягає у давнину. Святкування цього дня припадає на покрову Пресвятої Богородиці, яке відзначали ще у 910 році. Українську традицію вшанування покрови продовжили й у козацьку добу. Чубаті лицарі цього дня проводили ради, обирали старшин. А Українська повстанська армія вважала Богородицю покровителькою українського війська. Тому символічним днем створення УПА вважається 14 жовтня. Це свято одне, ну, скажімо, з найшанованіших, да, в українській військовій традиції, да, в українській історичній такі от традиції. І наразі воно є, ну, дуже на часі, да, тому що чим більше ми привертаємо увагу, да, чим більше ми віддаємо шану нашим захисникам, тим, ну, ми стаємо сильнішими. На державному рівні День захисників затвердило у 2014 році, а через рік цей день став вихідним. Свято прийшло на зміну Дню радянської армії, який відзначали 23 лютого. Якщо будь-яке государство захищає свою незалежність у війні, через кров, через боль, соответственно, вполне логично, что появляется праздник победы в этой войне. Ну, поскольку победы пока полной нет, то вполне логичным является праздник, который бы объединял, скажем так, делал виновниками торжества всех, кто защищает страну. Аби віддати данину поваги жінкам, які на рівні з чоловіками боронять державні кордони, у серпні 2021 року Верховна Рада перейменувала свято в День захисників і захисниць. На сьогодні в Збройних силах України служить 31 757 жінок. І якщо порівняти з 2008 роком, то на той період в армії було 1800 жінок. Я вважаю, що це було логічно і правильним зазначити, що захисник – це слово «захисник» не має статі. Напередодні свята ми поцікавилися у дніпрян, чи святкують вони День захисника, що знають про нього та чи продовжують відзначати за звичкою лютневу дату. Релігіозний праздник, да, що це день покрови.
Ну і це день основання УПА, наскільки я пам'ятаю. А як ви його святкуєте? Як вітаєте чоловіків? Ну, стали ми на роботі поздравляти. Типа, раніше 23 февраля поздравляли, зараз 14 октября. Ну, в общем-то, все, что поменялось. Чи святкуєте ви День захисника? Ні. Я служив в Совєтському Союзі, в Совєтській армії. У нас був другий праздник. Ну, зараз время міняється. Ну, що ж, ну, тепер такий праздник. 23 лютого продовжуєте святкувати як День захисників, чи все ж таки лише 14? Ну, ребята, я вже підстаркувати, поэтому, конечно, продовжую. Тих чоловіків, які мого возрасту та ті, хто служили в радянської армії. Тих, да. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Роман Вашинов, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». Міцніше і професійніше. Під час збройного конфлікту на Сході українській армії довелося змінити підхід до навчання вояків. 80% практики та лише 20% теорії. Учні військових кафедр та ліцеїв знають, як поводитися у бою. Цьогоріч, зазначають фахівці, 15% військовослужбовців – строковики. Це значить, що більшість військових служать вже не перший рік і професіонали своєї справи. Покращилось в українській армії і технічне забезпечення. Вона готова до будь-яких викликів, запевнив у прес-центрі «Відкритого» представник обласного центру комплектування та соцпідтримки Андрій Шульга. Я сам був вже ж в військовій частині півтора року, і з початку війни ми бачили, як не було навіть, ну, банально, да, там, що одягнути, або форма була перша, тож те, що робили, невеликої, ну, не дуже великої якості, да, і їх вистачало на 2 місяці максимум. То зараз ми бачимо те, що вже у нас є, це не тільки речове майно, не тільки харчування, а ще й ми бачимо, що по техніці у нас дуже забезпечені війська стали. Всупереч стереотипам, за офіційною статистикою Міноборони, наразі в ЗСУ служать понад 30 тисяч українок. Це майже 15% від всіх військовослужбовців Збройних сил. Серед них і танкистки, артилеристки, і командирки рот та взводів. Значно поповнилися лави армії жінками після 2014-го, коли дружини та матері не змогли залишатись вдома, коли за рідну землю гинули їхні чоловіки й сини. І захисницями, які вирішили пов'язати своє життя із армією, спілкувалася наша Анастасія Вільхова. Підбори на берці змінила Світлана Лавренко. Таке рішення прийняла після загибелі чоловіка у 2014 році на Донбасі. Він був танкістом, посмертно отримав звання Героя України. І навіть через 7 років після втрати коханого, жінка, згадуючи про нього, не може стримати сліз. Мій муж служив в танковому батальйоні. В зоні АТО, в селі Пески, він захищав Донецьку область. От, в бої він участвував. Я зараз не можу, секундочку. Залишившись дитину на руках, Світлана не здалася, а сама подалася до Збройних сил. В армії залишається й досі. На службі, каже, почувається на рівні з чоловіками. З чоловіками не важко, таке ж відношення, таке ж спілкування, все така ж служба, як і. Ні, відлічення мужчина і жінка. Айлона мріяла про службу в армії з малку. Після закінчення школи вступила до військового коледжу, потім пішла служити. Я завжди вважала себе лідером, завжди мала такі командирські трішки замашки, якщо можна так сказати. Мені подобалося, взагалі подобалася вся ця система, і мені хотілося в ній знаходитись. Українські жінки щодня доводять, що спроможні боронити державу на рівні з чоловіками, впевнена Ілона Твердохліб. Жінок військовослужбовців сприймають вже на даний момент повністю адекватно, немає такої диковинки, як було раніше, що жінка-військовослужбовець – це щось таке незвичне для людей. Зараз оточення сприймає абсолютно спокійно, чи це жінка-військовослужбовець, чи це чоловік-військовослужбовець. Зараз більше дивляться на людину, як на професіонала. Збройні сили України довго лишалися консервативними щодо жінки у війську. Та війна на
Сході внесла корективи у стереотип. Тепер українська армія за кількістю жінок-військовослужбовець, якщо не попереду, то в числі перших, навіть за стандартами НАТО. За останні роки статистика щодо проходження служби жінками Збройних сил тільки зростає. На даний період близько 31 тисячі жінок проходить військову службу в лавах Збройних сил України. Стосовно військових посад, які займають жінки, вони зараз різноманітні, починаючи від командира підрозділу, а саме рота, взвод. Також жінки займають посади на рівні з чоловіками. Це і в танкових підрозділах, в артилерійських підрозділах. За словами військовослужбовців, жінки нічим не поступаються чоловікам у виконанні обов'язків, а в деяких випадках навіть прискіпливіше ставляться до служби. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Тих, хто ціною власного життя боронить нашу країну, рятують захисники іншого фронту у білих халатах. Лікарня імені Мечникова залишається головним осередком в Україні, де надають меддопомогу бійцям. Нейрохірурги, хірурги, травматологи, анестезіологи та медсестри невпинно працюють, аби дати пораненим захисникам другий шанс на повноцінне життя. За 7 років війни на Сході лікарі Мечки провели понад 3,5 тисячі надскладних операцій та врятували 3 тисячі бійців. Мы жили по двое, по трое суток в больнице и уходили домой, если уже кто-то не мог уже там находиться. Были месяцы, когда привозили по каждый день по 100-150 человек, да, были такие дни. Можете представить, что если операция длится минимум час-полтора, то сколько надо было времени, чтобы прооперировать хотя бы 30-40 человек. Зараз мы частіше бачимо самые такие дії внаслідок підступних дій – це робота снайпера. Снайпера, коли куля на великій швидкості 600-800 метрів на секунду, вона проходить наскрізь черепа і визиває найтяжчі руйнування мозку, вони найтяжчі. Але для нас є всі можливості, є обладнання, це і операційний сучасний нейрохірургічний мікроскоп, який дозволяє проводити ці найскладні втручання. 2,5 тисячі гривень премія. Її отримують військовослужбовці до Дня захисників і захисниць. Щоправда, тільки ті, хто не має доган. Відповідне доручення підписав міністр оборони Андрій Таран. Заохотять грошовою премію працівників Збройних сил України та Головного управління розвідки Міноборони. А для героїв наступного нашого сюжету – найкраща нагорода – кохання. Та присвятили вони життя не лише один одному, а й Збройним силам України. Подружжя Гарбуз розділило на 2 за 2 десятки років служби. Ірина та Антон зізнаються, це тільки зміцнило їхні стосунки. Про секрети сімейного щастя від подружжя військових – далі у випуску. Вона – помічниця командира справової роботи, він – заступник начальника штабу військової частини А-13-14. На двох у родини 16 років сімейного життя, троє донечок та понад 20 років служби у Збройних силах України. А почалася історія кохання ще задовго до того, як подружжя стало на військову стежину. З чоловіком знайомство саме було банальне, тому що познайомили нас батьки. Мої батьки почали товаришувати з батьками чоловіка, ну і потім вже познайомили нас, і ну, так все і почалася наша історія одразу. Ну, це, мабуть, було кохання з першого погляду. Це доля, мабуть, якась. Ми, починаючи з 2003 року, разом і по сей день разом завжди діточки, троє гарних дівчаток. Антон вже з дитинства знав, ким стане. Виховуючись у родині військових, про іншу професію і не мріяв. Їздив з батьками, точніше, по різним гарнізонам ще колишнього Радянського Союзу, потім вже при Незалежній Україні. Ну і, мабуть, враховуючи той факт, що виріс в цьому середовищі, тому і вирішив, свідомо вирішив піти до лав Збройних сил України. Було важко, було різні були моменти в житті, але ніколи думки про те, що треба завершувати службу, йти кудись не було. Це, мабуть, зрада, я вважаю. А от Ірина до військових лав прийшла пізніше. Маючи юридичну освіту, у 2015-му вирішила застосовувати свої знання у ЗСУ. Та військова робота з притаманною їй стриманістю ніяк не позначилася на тендітній та ніжній Ірині. Навпаки, сімейні стосунки тільки зміцнило. Коли в повсякденному житті після роботи вдома з дітьми, то, звісно, стараєшся бути в першу чергу мамою доброю, там, люблячою дружиною,
намагаєшся ну, переключатися. Ну, ми з дітьми дуже лагідно спілкуємося з чоловіком. Нема такого, що там намагаємося службові моменти додому не нести, проблеми якісь. Обоє чекають закінчення робочого дня, аби скоріше зустрітися, зняти військову форму та перетворитися у звичайну сімейну пару. На запитання, хто в родині головний, відповідають одностайно. Ми рівні, і тому у нас все добре. Я вважаю, що рівні. Намагаємося підтримувати, вступати там, де можливо. Ну, найважливіше – підтримувати і бути разом. Якщо немає тилу, крепкого тилу, який підтримує цей сімейний очаг, так би мовити, тому не буде нічого. І хоча цьогоріч до Дня захисника додали ще й захисниць, для родини Гарбуз нічого не змінилося. За традицією відзначають його разом, незалежно від назви свята. Дар'я Пшнич, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». 14 жовтня святкують і козаки. Дніпропетровщина – один з осередків активності українського козацтва. З 8 запорізьких січей, що існували в 16-18 століттях, 5 розкинулися на території нашого краю. Два найстаріші парки Дніпра – Глоби та Тараса Шевченка – мають козацьке походження. І хоч Гетьманщина припинила своє існування майже 250 років тому, і до сьогодні козацька спадщина формує сучасність. Як у регіоні бережуть український дух, традиції та національну ідентичність, знає наша Лада Донець. Можна зняти одягти, тільки на тебе воно маловато. Ворон, Колоброд, Гець і Шапа – усі вони – нащадки запорожців та козаки Старосамарської сотні. Живуть по звичаєвому праву. Крадіїв, пиятиків, ледач до своїх лав не беруть. Протягом останнього року в музеї боротьби за Україну старосамарці відроджують козацьку культуру. Кажуть, їхній святий обов'язок, як і стародавніх лицарів – захищати свій народ. Доносимо до мешканців нашого міста, області, країни, звідки пішов український народ. Що саме з Козаччини, яка могла захищати ці землі і захистила їх, і зміг існувати цілий народ українці. Володимир Пасенко відроджує козацьке бойове мистецтво. Розказує, колись давно почув легенду, що козаки не мали зброї, а тому боронилися підручними засобами. Це його надихнуло. Що козак підняв, тим і захищає себе, свою родину, батьківщину. Ще змалку Козарлюга займався у різних секціях. Звідти черпав бійцівські прийоми. Зараз навчає дітей авторському гупаку. Так козак називає свою бойову систему. Селянська, коротка, середня, довга, гнучка, підручна, таємна. Колоброд володіє 20 видами козацької зброї. Його виступи збирають зацікавлених глядачів на фестивалях та майстер-класах. Нам козак показує прийоми з килиджем. В перекладі з османської це означає меч. Гей! У штаб-квартирі козаків – у музеї – зброя різних часів та народів, які жили на землях війська Запорозького. З доби козаччини – ножі, кинджали, сокири і, звичайно, шаблюки. Шаблі були різні у козаків, але кращою піхотою вони вважалися, тому що добре володіли вогнепальною зброєю. Микола Шапа – козак-бандурист. Колись у музеї Яворницького почув кобзарську мелодію. Тоді, розказує, щось йокнуло. Дитячу мрію вийшло втілити через десятки років. Лише нещодавно козак змайстрував собі інструмент. Щось зачепило зсередини, щось зачепило. Саме звуки бандури. Кобзарство – символ української культури. Були часи, коли кобзарів брали на глум, розповідає козак. За бандуру навіть могли розстріляти. Але кобзарі все одно співали, бо тільки пісня давала незрячим волю. Зараз у репертуарі дніпровського бандуриста здебільшого козацькі пісні, іноді релігійні. Одна з улюблених – про Саву Чалого. Пішав Гнатко з кравчиною Саву підмовляти, як не схоче у Гусігіч їхать, то смерті предати. Козаки Старосамарської сотні всіляко намагаються зберегти народність. Навіть одяг почасти шиють самі – з льону, конопель, рідше зі шкіри. Сорочку – це я пошив по викройках, які знайшли там, по старих викройках вручну. Це шито
У Миколи теж така ж сорочка вручну шита ним самим. Шапки, до слова, теж шиють самі, за старовинними викрійками. Шапки різного крою, це мені навіяло. Був такий фільм «Вогнем і мечем», і от я пошив таку шапку недавно. 5 років тому козаки із Дніпропетровщини вирішили збудувати козацький човен «Струг». Згадують, вперше спустили його на воду, де зустрічаються дві річки – Самара та Дніпро. Жартома козаки кажуть, де вони, там і творча лабораторія. Адже і човен збудували, і бандуру змайстрували, і з одягом експериментують. Козак Гець розповідає, більше все-таки вчать прикладом. Якщо раніше козацька чуприна сприймалась по-різному, то зараз це модна зачіска і носити її престижно. Чуприни, ці кульчики, сиріжка, вусі. Це все було атрибутами вояків. Українцям, кажуть козаки, не потрібно нічого вигадувати. Ми маємо свої звичаї, шануємо традиції. Тепер треба свою ідентичність берегти. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Ми ще раз вітаємо всіх захисників і захисниць зі святом. Дякуємо, що бережете нас. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим. Слава вам, наші герої!